29 січня з нагоди Дня пам'яті героїв Крут в Слов'янську відбулась хода. Для проведення заходу громадські організації подавали запит на дозвіл до слов міськвиконкому. Вшанувати пам'ять героїв Крут, які у 18-му році полягли, захищаючи свою батьківщину, зібралось чимало. Для меня это день памяти защитников Украины, которые фактически проявили принципиальную свою позицию в защите и отстаивании нашей государственности, независимости и суверенитета Украины в 1919, 18, 20, 21 годах до захвата Украины Советской Россией. И фактически я говорю о том, что история повторяется. И дабы она не повторялась, мы помним о том, что было тогда, и приходять на такі акції пам'яті. Незважаючи на нещодавню заборону проведення в місті заходів із застосуванням вогню, активісти таки запалили смолоскипи, бо в них з цього приводу існує своя думка. Полум'я факела розриває пітьму і народжує нове життя, даючи світло. Це символ сонця. Він єднає нас, як єднає нас українська ідея майбутньої, світлої, самостійної, заможньої держави, свідомими громадянами якої ми є, слов'янці. Слов'янці – Україна. Ми зганьбилися в 14-му році, і тепер ми маємо спокутувати свою вину перед всією Україною. І ми будемо ходити з факелами, робити гарні справи, чесно трудитися на своїх робочих містах. Слов'янці – Україна! Слава Україні! Під час того, коли колона активістів прямувала з Соборної площі по вулиці Шевченко, біля лікарні імені Леніна роздався гучний вибух. На декілька хвилин рух призупинився. На місце події одразу прибули начальник Слов'янського відділу поліції Сергій Альошин, слідчо-оперативна група відділу поліції та вибухотехніки. В 17:30 дежурная часть Славянского отдела полиции поступило сообщение о том, что во дворе поликлиники имени Ленина города Славянска прозвучал взрыв. Выездом следственно-оперативной группы на место происшествия было установлено, что во время прохождения ходы, посвященной героям Крут по улице Шевченко, памяти Шевченко, во дворе поликлиники больницы имени Ленина прозвучал взрыв неизвестного взрывного устройства. Никто не пострадал. Во время взрыва взрывной волной пострадало два окна поликлиники и окно рядом находящейся аптеки. В настоящий момент проходит осмотр места происшествия, по результатам которого будет принято законное решение. Незважаючи на зворушливий інцидент, завдяки оперативним діям правоохоронців, активісти не злякались і продовжили ходу до пам'ятника Шевченко. Ці покидьки, я не розумію, чого вони намагаються досягти, але спробувати злякати якоюсь хлопушкою людей, які знаходились у Слов'янську в 14-му році, ну це треба мати дуже-дуже, не мати взагалі мізків у голові. Тому я попереджаю, не треба намагатися залякувати нас. Нас вже не тільки залякували, а й вбивали, і намагалися травити, і що тільки не робили. Нічого, українці непереможні. І це доводили і герої Крут, і доводять сьогодні на передовій наші пацани, які, на жаль, сьогодні загинули знову під Авдіївкою, під Дебальцево. Тому вічна слава загиблим, вічна пам'ять загиблим і вічна слава тим, хто захищає нас сьогодні.